До нас сьогодні завітав директор Миколаївського коледжу культури і мистецтв Сергій Мицик. Вітаємо вас. Доброго ранку. Дякуємо, що завітали до нас такої ранкової днини ранньої. Але знаємо, що ви до нас прийшли із дуже-дуже цікавим анонсом. Що ж готує ваш коледж? Так, ми готуємо на 12 травня, це в нас буде Міжнародний день сім'ї, і ми в цьому році вирішили зробити звітний концерт творчих колективів коледжу, так трохи нетрадиційно, не в приміщенні якогось палацу, а вирішили на Соборній, на Каштановому сквері, для того, щоб максимальна кількість мешканців міста Миколаєва були охоплені в цьому феєричному видовищі. Тим паче, що дійсно прийшла весна і хочеться не десь у приміщенні знаходитись, а насолоджуватись квітучими деревами, гарним повітрям. Так, да, і більш того, Соборна – це центральна вулиця, людей дуже багато там прогулюються, і уявіть собі, що в цей день буде можливість, гуляючи там, да, нашою центральною вулицею, послухати народну інструментальну музику, послухати народно-хоровий спів. Ну, тобто торкнутися до класичної, до української, до традиційної музичної культури. Тобто напрямки у вас будуть різноманітні, різні, на будь-які смаки? Так, ми будемо в цьому році працювати від 13 години до 18 години. Ого! Майже 5 годин концерт, це десь приблизно по годині на кожний творчий колектив коледжу. Масштабний такий концерт, скільки ж ви його готували? Тому що 5 годин приготувати? Рік, рік. Ну, весна для нас – це збір врожаю. Тому цілий рік ми готували до цього концерту. По годинці десь на колективи сказали, розкажіть нам про колективи, які братимуть участь. Так, відкривати буде оркестр народних інструментів «Південна рапсодія». Це буде і класична європейська музика, і українська класична музика, і традиційна музика. Потім буде народний прибузький ансамбль пісні і танцю, потім буде ансамбль, фольклорний ансамбль «Грає музико», далі народний гурт «Народної пісні «Зори цвіти», хореографічні колективи, буде і мала група жіночого колективного хору імені Селена Фоміних. Тобто всі солісти ввечері, взагалі з 17-ї години буде якби фінальний концерт, де будуть виступати кращі солісти коледжу і будуть виступати навіть викладачі, заслужена артистка України Олена Білоусова. Тобто ми хочемо так, щоб було гарно. А щодо сімейної тематики, як вона буде розкриватися у рамках концерту? Так, дійсно, дивіться, сім'я – це родина, да? Там день сім'ї, є там соціальна ячейка якась певна, да? А ми будемо популяризувати творчу сім'ю, творчу родину нашого міста, нашої області. А щодо творчої родини вашого коледжу, тому що я знаю, що такий масштабний концерт, він може створитися тільки, якщо злагоджена робота колективу. Розкажіть про ваш колектив, про вашу творчу сім'ю. Ой, вона у нас дуже дружна творча сім'я і… Ну, знов-таки, унікальність цього концерту в тому, що ми запропонували такий взаємозв'язок, щоб, наприклад, ну, кажу, там, хор з хореографами, оркестр з солістами, з там, академічно-хорового співу, народно-хорового співу, для того, щоб були ці творчі спільні проекти. А ось ще немає такого, коли різні напрямки поєднуються в одному концерті, один одному ж сказують, а ось я можу краще, а ось в мене напрямок буде цікавішим. Є, є. Є навіть по-іншому. Вони приходять і самі пропонують, а давайте так зробимо. А більш того, назва нашого концерту в цьому році – це традиція і сучасність. Ось якісь такі будуть сучасні моменти, сучасна хореографія, сучасний вокал, сучасні режисерські моменти. Розкажіть нам, будь ласка, у якому виді це буде відбуватись, як глядачі зможуть долучитися до концерту? Просто це Каштановий сквер, нон-стопом, без жодної паузи, від одного творчого колективу до іншого творчого колективу, і гуляючи Соборною можна залишитися, зупинитися. Більш того, буде виставка студентів декоративно-прикладного мистецтва, і буде дуже багато майстер-класів. Безкоштовні майстер-класи. Будь ласка, детальніше. Так, да, будуть майстер-класи з традиційного декоративно-прикладного мистецтва. Витинанка, набійка, писанка, вона ще актуальна до трійці. Будуть ткати пояси, тобто різьблення по дереву. Всі такі, знаєте, традиційні наші напрями. Завітавши до вашого заходу, миколаївці зможуть вийти справжніми майстрами народного мистецтва. Ну, сувенір собі зроблять. Тобто навіть з сувенірчиком зможуть піти, не просто навчатися. Звісно, звісно, да, виробити якийсь там певний твір. Я пропоную зараз переглянути нашим телеглядачам відеозапрошення від вашого коледжу на ваш захід. Давайте подивимось. Культури і мистецтв запрошує всіх на свято, присвячене Дню сім'ї та Дню Європи.
Чекаємо всіх 12 травня з 13 до 18 години у Каштановому сквері по вулиці Соборній. На вас чекають концерт кращих колективів коледжу, виставки з майстер-класами, ігрові програми та незабутні емоції. А ось щодо ігрових програм також ми почули. Точно, так. Да. Є в нас така спеціалізація організатор культурно-цільової діяльності, де вони підготували багато цікавих ігрових програм для дітей, для малечі, а й більш того, буде працювати буккросінг. Тобто наші бібліотекарі створять таку цікаву зону, де можна буде сісти, почитати книгу, більш того, або подарувати книгу, або взяти якусь цікаву книгу. Для собі на пам'ять. Інтерактив між учасниками і глядачами буде. Так, ми хочемо, щоб від Великої Морської до Спайської це було, знаєте, таке творче простір. А ось також було сказано в анонсі, що не тільки до Дня сім'ї, а й до Дня Європи. А ось європейські цінності як будуть проявлятися у вашому концерті? Твори європейських класиків. І в академічному хору, і в в народно-інструментальна музика, де будуть лунати. Тобто не тільки українська музика традиційна і сучасна, а й європейська буде. Так. Що ж, я думаю, дуже цікавий захід, на який варто завітати миколаївцям. Давайте нагадаєте їм ще раз, щоб вони запланували на татничках, коли, так, де і як. Так, чекаємо. 12 травня з 13 до 18 години, Каштановий сквер, вулиця Соборна, від Великої Морської до Спаської. Буде дуже-дуже гарно. Дякуємо вам, що сьогодні завітали до нашої студії. Бажаємо успіху усім учасникам. Сподіваємось, що пройде цей концерт дійсно із розмахом. Ми також у вас впевнені. Чекаємо на фото і відео вже репортаж після самого концерту. Дякуємо вам.